Знаєте, завданням церкви не є збирати чисельність, не в чисельності справа, але в тому, наскільки ми передамо ці чесноти, те, що здатне заволодіти серцями людей, щоб вони цим ширили далі. До цього ми є християни покликані, тому що наша християнська віра, вона не є егоїстичною вірою. Ми кожен уже маємо свій досвід віри, скуштували з цього блага, і ми цим ділимося. Так само і ми в католицькій церкві, можу навіть сказати, в нашій вікентійській родині, маємо блаженну Марту, і ми ділимося цим даром з іншими, щоб та чеснота, якою вона здобувала людей для Бога, та чеснота, якою вона Бога прославила, щоб також промовляла й до інших. Для нас це головне очікування, щоб була можливість хоч трошки проникнути в серця людей за допомогою цієї чесноти, і щоб вони її ширили далі. Це головна мета.